Якщо ліфт не може далі експлуатуватися, то дається негативний експертний висновок, і відповідно після цього експлуатуюча організація його зупиняє. Якщо ліфт підлягає ремонту, в експертному висновку прописують, що саме треба в ліфті зробити, замінити, щоб ліфт далі працював. То були різні капітальні ремонти, десь то замінювали редуктори, десь замінювали канати, десь двигуни. І відповідно на всіх, практично на всіх ліфтах було продовжено термін експлуатації десь на 2, десь на 3, десь на 4 роки, після чого, після закінчення цього терміну експлуатації, знову ж таки проводяться експертні огляди.